Вітаю, це програма «Точка зору». Перша з 30 сучасних амбулаторій, які будуються на Харківщині в рамках реформи сільської медицини, почала роботу цього тижня. Відбулося це у Малій Рогані. Коли буде завершено будівництво решти закладів, якими є плани із розбудови медичної інфраструктури в цілому по Харківській області, про це дізнаємося від сьогоднішнього гостя студії, директора департаменту охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації Богдана Федака. Рада вітати вас, Богдане Степановичу. В нашій студії. Отже, 30 амбулаторій впродовж цього року планується відкрити в Харківській області в контексті реформи сільської медицини. Знаємо, от я вже сказала, одна відкрилася, вихідними було повідомлення в Малій Рогані. Решта, коли 29 відкриються, в яких районах, ну, можливо, не так вже ж там можемо називати кожний населений пункт, але якими є плани? В ході реалізації закону України і програми президента по покращенню сільської медицини, по наданню медичної допомоги сільському населенню, було заплановано на цей рік збудувати 30 амбулаторій. Практично ті амбулаторії будуються у всіх районах, вони всі почали збудуватися, але, звичайно, одні швидше, одні повільніше, і перших 11 в нас в пріоритеті, буквально ми повинні до кінця цього кварталу, який от закінчується буквально ось-ось, ми повинні їх закінчити. Ну, якщо, припустимо, там тиждень-другий ми перейдемо в наступний квартал, я також думаю, нічого страшного не відбудеться. Головне, щоб це було зроблено якісно, що ми мали можливість пересвідчитися в Рогані на збудованій новій амбулаторії. Хочу сказати таку річ, що важко переоцінити важливість амбулаторій новозбудованих для сільської медицини, бо насправді в тих умовах, які сьогодні в основному працюють лікарі в сільській місцевості, якщо до того ще додати там інфраструктуру, дороги, все решта, то, звичайно, важко їм дуже надати якісну медичну допомогу, а в нових амбулаторіях при наявності всього нового обладнання, а хочу сказати, що кожна амбулаторія, в ній передбачено закупку нового обладнання медичного на суму понад 800 тисяч. Крім того, кожна амбулаторія нова збудована, і в Рогані, та, що була відкрита, вона отримала нову автомашину для того, щоб лікар міг пересуватися на автотранспорті. Як виявилось, багато наших лікарів, навіть жінок, прекрасно їздять на машинах і навіть відмовляються від послуг водіїв, кажуть, вони будуть самі їздити. Я думаю, що це також дасть можливість їм і зекономити час, і, скажімо, бути оперативнішими для надання медичної допомоги. Стосовно районів, в яких будуть будуватися, практично у всіх районах, але в першу чергу зараз ті, що будуть здані 11 амбулаторій, це так, я вам відразу хочу сказати, наступно ми от найближчі дні, напевно, наступного тижня відкриємо Красний Кут, в Красному Куті в Колонтаєві. Далі в нас там є Валки, Балаклійський район. Одним словом, 6-7 районів отримають, і знову ж таки ще одна в Харківському районі. Тобто 6-7-8 районів відразу ті, що, скажімо, найпотужніше стартували, вони, звичайно, перші закінчать ті амбулаторії. Сказали ви, що складно в непростих умовах, там і інфраструктура, і там в тих застарілих лікарнях, амбулаторіях, які були до цього, складно надавати медичну допомогу лікарям. Що для того, аби ця допомога була якіснішою зараз зроблено? Обладнання, ви сказали, це обладнання діагностичне, чи якісь процедури з лікування також будуть проводити ці лікарі? Тоді ліки ким, як закуповуватимуться? Ліки закуповуватися в амбулаторіях, ніколи не закуповувалися ліки. Звичайно, ліки продають в аптеках, і, звичайно, аптеки повинні ліками забезпечувати. В який спосіб – це вже інше питання. Тобто є в нас програми, ви знаєте прекрасно, по реімбурсації, тобто повернення відшкодуванню певної вартості. Амбулаторія – це є консультативно-діагностичний заклад, який повинен, куди пацієнт має можливість звернутися або викликати звідти лікаря додому у випадку, коли йому важко прийти в зв'язку з якимось захворюванням, коли йому дійсно не потрібно йти, де лікар може оглянути на дому.
А особливо десь вечірній час, коли амбулаторія, наприклад, не працює, бо вона не може цілодобово працювати, амбулаторія не працює цілодобово. Де він може отримати огляд лікаря, фахову консультацію? Можливо, неможливо, а точно дрібні діагностичні речі, там якісь дрібні лабораторні дослідження, скажімо, дослідження там спірографію, тобто дихальну функцію визначити, послухати серце, змірити тиск. Звичайно, всі ті речі в перспективі, я більш ніж переконаний, що в тих, що ті амбулаторії перетворюються в такі, знаєте, міні-поліклініки, де можна буде, крім, скажімо, дрібніших, отримати і більш широкі послуги діагностичні, бо, скажу відверто, в тих амбулаторіях, де буде по 3-4 лікарі працювати, більш ніж переконаний, що вони захочуть себе в амбулаторії, щоб не відсилати кудись на діагностику і не, знаєте, щоб повний цикл не втрачати. Можливо. Звичайно, і не втрачати і свій час, і, скажімо, десь пацієнту також накладно десь їхати, скажімо, в районну лікарню. І я маю велику надію, більш ніж переконаний, що воно так і буде. І вони, ті амбулаторії, які трошки більше, вони будуть надавати консультативні допомоги більш розширені, і діагностика в них буде також закладена. Ви сказали, що забезпечуються ці амбулаторії автівками для лікарів. І йшлося, от у попередніх розмовах таку маю інформацію, що це позашляховики Ренодастер. І, певно, не самий економічний варіант у плані обслуговування і використання пального. Чому нас саме на цьому варіанті зупинилися? Чому Ренодастер? Бо з тої групи автомобілів, от Рено, якраз Дастер, виграли торги. Бо вона найдешевша по вартості. Вартість одної автівки 498 тисяч. Вимога була обов'язкова, щоб машина має бути повнопривідна. Проходимість. Це має позашляховик бути однозначно. Бо, ну, будемо ще раз казати, є зима, є дороги деколи, є погодні умови інші. Тому машина дуже економічна, як на мій погляд. Бо, по-перше, вона обладнана, це також, до речі, одна фішка, яка, я думаю, через те вони також виграли торги. Відключається один із мостів, задній міст, і машина літом їздить, як легкова машина на одному мості, тому вона є досить економічна. Тобто прохідна, це дає можливість заощаджувати пальне? Безумовно. Якщо врахувати, що, в принципі, Рено себе показали, я просто трошки, я автомобіліст, я добре знаю машини, скажімо, десь, які, як себе поводять в нас на дорогах, і розмовляючи з людьми, наприклад, вони дуже хвалять Рено, по-перше, дуже економічно по ремонтній базі і по розходу топлива. Тобто економічна доцільність тут була врахована? Абсолютно. Не можемо говорити про марнотратство або ускладнення в утриманні такого автопарку. Ні, звичайно. Про діагностичне обладнання також поговорили. І ще от таке нове явище в контексті реформ у нас з'являється як телемедицина. Що це таке і чи випробувано вже на Харківщині цей метод? Телемедицина в нас започаткована ще з того часу, коли в нас з'явилися перші електрокардіографи всюди на ФАПах, в амбулаторіях і на машинах екстреної медичної допомоги, тоді ще швидкої допомоги. Ми мали вже тоді можливість елементи телемедицини, бо це називається телеметрія, але вона входить як елемент в телемедицину. Звичайно, сьогодні при, знову ж таки, при відстанях, при дорогах, при віддаленості кваліфікованої, дуже високо кваліфікованої допомоги від пацієнта, звичайно, не тратячи часу для того, щоб послати на консультацію до доктора в лікарню вищого рівня, звичайно, є абсолютно підставним, абсолютно логічним скерувати того пацієнта до того ж лікаря, але не виходячи з кабінету амбулаторії, де він знаходиться, і по телебаченню його лікар відразу йому якісь там дає підказки лікарю, який знаходиться в амбулаторії, і крім того, має можливість оглянути пацієнта. Ви результати знаєте, аналізів, певно, звичайно, оглянути всі дослідження, які були зроблені, оглянути аналізи, оглянути самого пацієнта, задати йому ті запитання, які, можливо, були десь упущені попереднім лікарем. Скажу вам відверто, я спочатку так десь навіть трошки скептично, як лікар з великим стажем, до певних напевно, речей. І не один ви. Так, та я думаю, настрої також, були так, такі безумовно. Дуже насторожені. Ви знаєте, я був здивований, коли лікарі з амбулаторії в захваті, пацієнти в захваті, скажу вам, при тестовому режимі телемедичних наших програм, коли
щось не спрацьовувало, настільки обурення було пацієнтів, що ж ви мені виключаєте, не даєте можливість там поговорити з лікаром. Тобто, очевидним є те, що це буде дуже популярною річчю в нас в медицині. І вона дійсно дасть результат, бо ми зекономимо і час, і ми зекономимо все, і кошти пацієнта, і кошти, скажімо, лікарень. Бо ви знаєте, що пацієнту добратися до обласної лікарні, спеціалізованої, подекуди, це багато часу. А сьогодні, в той час, коли починається проводитися реформа екстреної медичної допомоги, я її називаю дубль-реформа, бо реформа давно вже почалася екстренки, але дубль-реформа міністерством, коли ми, скажімо, отримуємо певні директиви, що екстрена не повинна їздити на цей виклик або на другий, то телемедицину дуже важко переоцінити. І є ще моменти, які нам телемедицина допоможе дуже вирішити, я вважаю, це відсутність лікарів, фахових рентгенологів в районах, наприклад, а особливо в районах віддалених. І мало перспективно, що там вони з'являться найближчим часом. Так от, телемедицина дасть можливість рентген-лаборанта, ми підготуємо дуже швидко. Він буде просто робити обстеження рентгенологічне. Передавати дані. Звичайно, онлайн передавати дані. Відразу в центрі буде дивитися фаховий лікар і відразу висилати йому, знову ж таки, опис по інтернету, по комп'ютеру, без всяких проблем. Але поки що ця програма на Харківщині працює у тестовому режимі за результатами, тобто це пілотний проєкт, коли запрацює на повну потужність? Так, ми включені в пілотний проєкт, але ви знаєте, ці тестові режими, звичайно, ми для себе, скажімо, позиціонуємо для себе ці всі моменти як тестові. Але така кількість пацієнтів, яка сьогодні вже оглянута, наприклад, в день по 20-30 пацієнтів, тобто це вже переходить вже межі тесту, звичайно, бо, скажімо, в тестовому режимі можна там одного, двох, трьох подивитися, поправити якісь там моменти. Вже і поставлено на поток. Вже таке враження почалося зараз, що це кожен день йде в тестовому режимі по 20-30 пацієнтів. І скажу вам відверто, це вже є, я вважаю, що це вже якраз почала в нас роботу телемедицина. Повноцінно працює. Звичайно. Вже. Модернізація інших закладів, районні лікарні, які мають стати, зрештою, як з визначенням, опорними чи якими, в контексті також реформи, коли мали поділитися мала область на округи госпітальні, де мали визначити більш такі потужні заклади, які надають там необхідну екстрену допомогу. В цьому напрямку, що сьогодні робиться, відбувається в області, що з такими лікарнями, чи визначилися, які вони, якщо з округами багато було думок, сперечань, на сьогодні залишається один у нас округ госпітальний, Харківська область, то такі лікарні, скільки їх буде по області, що відбувається там? Я, мабуть, з вашого дозволу, перше зупинюся на модернізації, на те, що робиться, скажімо, по покращенню взагалі інфраструктури медичної в області. Ви знаєте, я багато років в організації охорони здоров'я і на Харківщині 13 років ще працюю керівником, пропрацював керівником двох великих медичних закладів, найбільших. І багато що робилося, звичайно, але те, що робиться останні роки, завдяки Юлії Олександрівні Світличній, і хто би, які би критики, що би не говорили, скажу вам відверто, це є, це є прорив, і я вважаю, що якщо б в такому темпі пропрацювали ми років 5, то медицина була б не до пізнання. Бо, вдуматися тільки, 62, якщо взяти понад 70, а ще 30 зараз амбулаторій, 100 медичних фактично закладів започатковані і фактично більша частина їх повністю відремонтовані. На цей рік, знову ж таки, купа об'єктів, величезні суми. Тобто, і слава Богу, що не тільки це все лягає вагою на обласний бюджет, бо якщо б це лягло на обласний бюджет тільки, то обласний бюджет не потягнув ніколи такої махіни. Перше, дала можливість децентралізація отримати районам суттєву фінансову, скажімо, фінансові прибутки, бо вони свої кошти зараз тратять. І коли останній раз ми розмовляли з головами райдержадміністрації і прозвучали суми,
там, які райони зараз мають бюджети, то, скажу вам відверто, це є ну, в 4-5 разів більше, ніж було буквально от 4-5 років назад. Тому вони, слава Богу, що райони мають можливість дофінансовувати і самі. Обласний Але ініціатива бюджет, все-таки виходить з обласної адміністрації. Звичайно, обласна державна адміністрація і губернатор прикладає всіх зусиль для того, щоб та програма була не тільки на плечах обласного бюджету, щоб це був і обласний бюджет, це і районний бюджет, це і Європейські структури, інвестиційний банк, це і Державний фонд регіонального розвитку. Тобто всі можливі речі, всі можливі інституції фінансові підключаються для того, щоб можна було зробити більше. І через це є такі результати. І скажу вам відверто, і закупівля обладнання. За минулий рік 276 одиниць обладнання. Ну, мене питають, скільки буде в цьому році одиниць? Я кажу, ви знаєте, одиниця в одиниці різниця. Якщо, наприклад, ми закупимо 600 ліжок, і це вже буде 600 одиниць, розумієте? Тому, але купуються речі дуже-дуже необхідні і дороговартісні. Діагностичне обладнання. Тобто, це, звичайно, це є класні рентгенапарати, це є класні дихальна апаратура, це є дуже високого рівня діагностичне обладнання для діагностики шлунково-кишкового тракту. І далі, і далі, і далі. Тобто в цьому році, крім всього іншого, в минулому році ми купили ангіограф, який зараз от будемо ось-ось відкривати в обласній клінічній лікарні, бо обласна клінічна лікарня мала тільки один ангіограф, на якому робила стільки обстежень і стентувань, ну, скільки в Україні ні одна лікарня більше не робила. А зараз ми вже маємо два в обласній лікарні. І знову ж таки, всі ті речі, кошти на наш ангіограф, всі час були перерозподілені в іншу область. І дякуючи Юлії Олександрівні, що вона домоглася, щоб ті кошти нам дійсно повернули, дофінансував обласний бюджет, і ми маємо зараз висококласний ангіограф, який ми будемо зараз експлуатувати. Як це позначається на здоров'ї слобожан? Здоров'я Слобожанщини є в нас така обласна програма. Чи можемо ми вже сказати, що про ефективність от цих заходів, які позначаються на якості життя людей? Ви знаєте, ну, якщо ми, ще раз кажу, якщо ми зробили стільки стентувань, скільки зробили, наприклад, там дві області разом, тобто скільки життів або, це врятовує? То я вам більше скажу того, що на сьогоднішній день ми до кінця ще аналітику не провели, бо це треба робити аналітику за 3-4 роки, тоді вона є. Але в перші дні роботи, скажімо, програм, ми по деяких зрізах собі робили, щоб подивитися, наскільки воно ефективно. І я вам скажу, що, наприклад, я більш ніж переконаний, що Харківщина сьогодні по захворюваності, по наданню допомоги пацієнтам з інфарктом міокарду, по їх, скажімо, врятуванню життів, по, скажімо, скороченню ліжкодня перебування при цьому грізному захворюванні, я думаю, що в першій двійці, напевно, навіть не трійці, я думаю, в Україні. Коли ми закінчимо цю аналітику, бо це не проста річ, бо це треба переробити і перебрати величезний пласт роботи зробити, я думаю, що ми це зробимо і тоді вже точно скажемо, наскільки це дає свій ефект. Але не можна перебільшити отих ініціатив обласної адміністрації по покращенню умов перебування, бо сьогодні ви знаєте, позитивні емоції у пацієнта, скажімо, настрій на позитив лікаря в гарних умовах. Ми сьогодні приїжджаємо в районні лікарні, там, де було все відремонтовано, і робимо обхід з Юлією Олександрівною, і ми бачимо ті усміхнені лиця, які ходять і дякують, що такі зроблені умови. Бо скажу відверто, деякі райони, як ми дивимося, рівень області абсолютно. Наприклад, ми були в Балаклійському районі, там рівень реанімації, рівень опер-блоків на самому-самому високому рівні. І такий рівень підтримується фактично всюди. Бо губернатор особисто контролює, губернатор задає тон, губернатор вимагає виконання. І люди тягнуться за тим рівнем і хочуть виглядати достойно. Губернатор і декларує також прагнення зробити так, аби життя, якість життя у сільській місцевості у людей не поступалася якістю життя містян. І
як ви говорите, вже очевидними є докази так. цьому, якщо говорити, що деякі медичні заклади не поступаються рівням обласному. Торкнулися показники от захворюваності і рівня тієї допомоги, яка надається в Харківській області людям з серцево-судинними захворюваннями, але от ще одна така проблема, дуже така біда в цілому для України, це онкологічні захворювання, смертність від цих захворювань посідає другу сходинку в Україні в цілому. Знаємо, що будується онкоцентр, розпочато будівництво великого сучасного онкоцентру в Харківській області. Коли очікується, що він його буде зведено, і що на той період, поки буде будуватися цей онкоцентр, розуміємо, що це не день і не рік навіть, а можливо 2-3. На цей період, що пропонується харків'янам, мешканцям області для того, аби вчасно діагностувати і по можливості вилікувати, позбавитися від цього недугу? Ініціатива губернатора по зведенню будівництва нового онкологічного центру була, звичайно, всіми підтримана. І, знову ж таки, важко переоцінити 70 з лишнім тисяч хворих на онкологічні захворювання по області. Це величезна, колосальна кількість людей, які потребують допомоги. І, відверто вам скажу, мало що людина має таке грізне захворювання, а ще в тих умовах, яких доводилося лікуватись, ну, це недопустимо, і це, звичайно, скажімо, ніяк не стимулювало тих пацієнтів до одужання, до кращого самопочуття в тих умовах, яких вони були. Тому була губернатором прийнята ініціатива, скажімо, про створення нового онкологічного центру. Звичайно, ми абсолютно розуміємо, що цей центр не збудується за півроку і ні за рік. І дай Бог, що ми вклалися в той час, якщо ви сказали. І я думаю, що Юлія Олександрівна все зробить для того, щоб той початок і гарно закінчився, щоб ми швидко збудували онкоцентр. Але ви самі розумієте, що не тільки від неї залежать ті речі, є державний бюджет, є державні речі, є видатки для підтримання і для забезпечення, звичайно, для забезпечення життя мешканців області, і тому всі кошти не видати на онкоцентр ніхто не дозволить і не зможе, та це би було і нелогічно. Розробляється зараз програма, фактично ми на час будівництва онкологічного центру розробили для себе програму, провели колегію, як буде надаватися допомога тим пацієнтам, які, щоб все-таки кращі умови їм створювати вже в період навіть процесу побудови онкоцентру. Тому є домовленості з медичними закладами тими, де виїжджають онкологи на консультації, дивляться і одразу там на місці починаємо лікувати онкологічного пацієнта. Раніше це було, бо кажу, і раніше так було. Раніше так було, але раніше лікували лікарі, не фахівці-онкологи, а потім онкологи отримували пацієнта, якого треба доліковувати. Це різні речі, коли онколог починає відразу лікувати і коли він доліковує. Крім того, вкладаються далі кошти, і губернатор настоює на тому, щоб в ті корпуси, які залишаться в роботі новозбудованого центру, бо там є моменти будівництва нового з реконструкцією тих моментів, які в нас є на сьогоднішній день, щоб ті корпуси все-таки забезпечувалися і обладнаннями, і зараз ми робимо певні там і ремонти. І скажу вам відверто, якщо було відкриття в нас реанімації і операційного блоку в онкоцентрі, ну, це є дуже достойно. Це є рівень дійсно такий, як повинен бути. Так, поки що там немає куди розвернутися, щоб зробити в більше приміщеннях, але вже сьогодні ми забезпечили великої кількості діагностичної апаратури, продовжуємо забезпечувати, продовжуємо створювати умови в тих можливих умовах, які ми там можемо їх зробити. Забезпечення ліками, також лікування дороговартісне, не всім воно по кишені, і говорять фахівці, що не в останню чергу це є причиною великого відсотку смертності серед людей, які дізнаються про такий от невтішний діагноз, мовляв, не мають грошей на лікування і навіть іноді і не беруться за лікування через це. Ви знаєте, вся би та ситуація виглядала набагато краще, якби, звичайно, ми вчасно отримували по програмах закупівлі онкопрепаратів, які сьогодні адмініструє Міністерство охорони здоров'я.
На жаль, ми сьогодні маємо затримки з поставкою тих препаратів, і ми можемо отримати в 2019 році препарат, який ще не поставили в 2016 році. Тому спланувати ті речі дуже-дуже складно. Але своїми силами от область намагається. Тому своїми силами ми це, звичайно, і знову ж таки губернатор націлює на таку річ, щоб пацієнт отримав таку допомогу негайно. Тобто, до сьогодні була практика, коли пацієнту не вистачає коштів для того і немає тих препаратів, бо ті, що є, вони отримують безоплатно однозначно. Але не допоставило міністерство. В програмі є, ми надіялися, що воно буде, а його нема. Тоді пацієнту треба звертатися до обласної адміністрації, було раніше так звертатися, отримувати, йти на комісію, або родичі йшов на комісію, подавав документи, звичайно, отримав матеріальну допомогу, але ви ж самі розумієте, що матеріальну допомогу отримати за 2-3 дні неможливо. Треба подати документи відповідні, дочекатися, коли розгляне комісія, коли вона засяде, потім, коли буде рішення комісії, тоді отримати. Деколи то, ну, скажімо, відверто приходило дуже-дуже невчасно. Сьогодні що змінилося? Сьогодні змінилося. По завданню Юлії Олександрівни ми заклали в бюджет кошти на придбання онкопрепаратів онкоцентром. Вони будуть створювати в себе там пул отих онкопрепаратів. Вже зараз починаються торги, наскільки я знаю. І ті препарати якраз дадуть можливість перекрити ті дірки, які виникають. Прийдуть в нас препарати по державній програмі, мови нема, тоді ми будемо взагалі, Такий запасний фонд. Але запасний фонд такий, щоб пацієнт міг його отримати відразу, однозначно, сьогодні створюється, і він буде створений, і я думаю, що ситуація дуже покращиться в тому плані. Будемо спостерігати за розвитком подій, за розвитком ситуації, в цілому за розбудовою медичної інфраструктури, в цілому по Харківщині. Дякую за цікаву змістовну розмову. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу. Нагадати, що сьогодні в «Точки зору» говорили про розвиток медицини в Харківській області із директором департаменту охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації Богданом Федаком. На все добре.